Мова художнього твору розподіляється за, наприклад, належністю на такі дві групи. По-перше, авторська мова, якщо слова належать безпосередньо автору, і, звичайно, мова персонажів, які автор вкладає в уста своїх героїв. Мова персонажів буває пряма і непряма ну, це вже поняття. З синтаксису з української мови. Отже, складові художньої мови. Пригадаємо, художня мова твору складається з таких елементів, як лексика, тропи, синтаксичні фігури, фоніка та ритміка. Розглянемо їх зблизька. Щодо лексики художнього твору, нам відомі такі групи лексики. По-перше, Архаїзми та неологізми, пригадаємо, це слова, які вживаються в художньому творі для надання більш яскравого колориту. Зокрема, це стосується історичних творів, коли автор намагається передати якнайприродніше. Події тих часів. Для цього він використовує, наприклад, архаїзми, тобто застарілі слова, які вже вийшли з ужитку сучасних носіїв мови, але які так необхідні для того, аби передати тодішні обставини, умови, одним словом, тодішній колорит. Якщо ж ідеться про щось новітнє, про щось незвичне зокрема, це ми зустрічаємо найчастіше. У фантастичних творах автори вдаються до використання так званих неологізмів. Нео, в перекладі означає нове логос слово, отже, з'являються нові слова в тексті. Також вживаються такі слова за територіальним принципом, як діалектизми, і ми пригадуємо, що це слова, які використовують мешканці певної місцевості. Це місцеві говірки. Найбільше зразків діалектизмів в українській літературі ми можемо спостерігати у західноукраїнських авторів, таких як, наприклад, Ольга Кобилянська, Іван Франко, Василь Стефаник та інших. За соціальним критерієм, письменники використовують інколи навіть жаргонізми, слова, властиві. Певним прошаркам суспільства, певним угрупуванням, які краще відтворюють їхній побут.